та глядачів телеканалу ТВА, в етері програма «Постфактум». Мене звати Юлія Старанка, гостя нашої студії сьогодні Юлія Грицько-Андрієш, радниця голови Чернівецької обласної ради з питань гендерної рівності та національних спільнот. Щиро вітаю в нашій студії. Сьогодні будемо говорити, зокрема, про життєдіяльність румуномовних громад Чернівецької області в контексті децентралізації. Який стан речей на сьогодні в області саме з освітою у румуномовних громадах? Стосовно освіти в румуномовних громадах, у нас вони так само підходять під реформу, тобто у нас є реформа освіти, середньої освіти, де обов'язковою є мова викладання українська. Більшість шкіл, саме ті, хто вчаться за нову програмою «Нова українська школа», перейшли на викладання українською мовою всіх предметів, окрім румунської мови. І це починаючи з 5 класу до 4 класу діти навчаються білінгвально, тобто уроки проходять як українською, так і румунською мовою. Це стосується не лише громад, але так само школи з румунською мовою викладання в місті Чернівці, вони так само цьому навчаються і таким чином проходить ця освіта. Внаслідок реформи так само змінилася кількість шкіл і кількість учнів у цих школах, тому що школи в громадах проходять процес створення опорних шкіл, тобто вибираються найсильніші школи за рейтингом, за кількістю професійних кадрів і, відповідно, за кількістю учнів. Це основний критерій. І часто, можливо, є нарікання, які ви можете чути зі сторони представників громадських організацій про те, що української встає все більше, а румунської все менше в школах. Пов'язано це також із вибором батьків, тобто батьки, які віддають дітей в перший клас, вони мають право вибору, якою мовою буде навчатися дитина. І також пов'язано з звичайною демографічною ситуацією в Україні, тобто наші громади не є винятком з цього, і тому, в принципі, кількість дітей зменшується, відповідно, зменшується кількість румуномовних класів. Перед якими викликами на сьогодні стоять румуномовні громади? Можливо, не лише в освіті, так? Що саме, які перешкоди, які доводиться долати труднощі для того, щоб забезпечити і нормальну на рівні комунікацію, так, взагалі в області з цими громадами і взагалі розвиток цих громад? Стосовно викликів, перед якими стоять румуномовні громади, вони нічим особливо не відрізняються від тих самих викликів, які стоять перед україномовними громадами, перед змішаними громадами. Тобто це можливість використання ресурсів відповідно до потреб, можливість розвитку, пошуку розвиткових коштів. Тут я хочу сказати, що румуномовні громади мають деякі преференції, тому що є мова спілкування, є мова румунська, де вони легше знаходять партнерів, де вони можуть шукати партнерські міста-побратими, або англійською це звучить «sister city», тобто сестринські населені пункти, які вони створюються партнерство і десь там знаходять якусь допомогу. Можливо, допомогу навіть для освіти, навіть в тих самих книжках, які поповнюють бібліотечні фонди. Тобто така допомога відчувається румунською громадою Чернівецької області, навіть в дитячих садочках, тобто часто вони привозять цілі книжки, які так дуже красиво позначається, тобто такий-то хлопчик подарує це в Україну для того, щоб хтось вивчив румунську мову. І це, ну, в принципі, приємно, так, цікаво, мило. І це, ну, тобто це я бачила в дитячому садочку в Чернівцях, це є точно у всіх громадах в Чернівецькій області. І це справді такий інструмент, який вирощує це партнерство і допомагає потім залучати не тільки такі речі, але й кошти. Так? Стосовно викликів найбільших, так само скажу, що в освіті це проблема професійних кадрів. Але це так само не тільки румуномовні громади. Всі громади Чернівецької області, школи, бачимо по результатам, на жаль, цьогорічного ЗНО, коли дуже мало у нас є людей, які пройшли такий рубіж, тобто навіть та ж сама математика, інше, це ж математика не залежить від мови, якою її викладають. Тобто приклади розв'язуються на всіх мовах і задачі. І це те, на що варто звернути увагу, як в регіональній владі, так і в Україні, тобто саме на забезпечення кваліфікованими кадрами, освітніми, тому що, ну, діти – це наше майбутнє, як би банально це не звучало, але хотілося б, що саме базова послуга, яку має надати держава, це освіта, була якісною. Тоді ми будемо мати якісне майбутнє, хороших спеціалістів, людей, які будуть завершувати університети в Україні, в Румунії, в Європі. І, тобто, це тоді, ну,
дуже така хороший причинно-наслідковий зв'язок, коли ми побачимо результат років через 10-20. Для вчителів зараз відкрито багато можливостей для вдосконалення педагогічної майстерності. Наприклад, для вчителів хімії, фізики, математики, біології, які викладають у закладах освіти з мовами навчання національних меншин, розроблений онлайн-курс «Українська для фізиків та ліриків». Крім того, проєкт «Навчаємось разом» розробив мобільний застосунок «Йой». Це мобільний додаток для діток перших-четвертих класів, який допомагає засвоїти читання українською мовою. Вчителі теж можуть використовувати на уроках вправи з додатка учням. Він допоможе вивчати українську мову, а вчителям – викладати її. Застосунок було створено для учнів, для яких рідною є румунська та угорська мови. Проте додаток має універсальний характер, тому не тільки угорська і румунська спільноти можуть користуватися ним для вивчення української. Головна ідея додатку – навчити дітей в ігровому форматі через реальні життєві ситуації. Так діти будуть готові до використання української мови в побуті та навчанні. Додаток можна завантажити з Play Market та Apple Store. От, власне, про майбутніх спеціалістів, підготовку їхню. З вашого досвіду, як вивчення як української мови, зокрема, так і інших мов, сприяє кар'єрному росту так, в Україні, в Чернівецькій області? Якщо дозволити, я трошки зверну увагу на свою персональну історію. Тобто я до 5 років росла у бабусі з дідусем, це Герцаївський район. Мої бабуся з дідусем покійні вже не знали жодної мови, окрім румунської, тому фактично мовою спілкування моєю була румунська основна. Мама ж завжди звертала увагу на те, щоб не було акценту в мові із дитинства, якби заставляла вчити багато віршиків. Українською, російською, румунською, якби це так само моє хобі поезія в цьому проявляється далі. Але і допомогло мені в майбутньому, тобто в мене немає різниці фактично, і коли я розмовляю мовою, тією ж самою я і думаю. Тобто, якщо я зараз переключусь на румунську, я буду думати одразу румунською. І потім я пішла вчитися в школу в селі, там виключно українська мова була навчання, і, можливо, саме там в 5 класі виник невеликий конфлікт, тому що вчителька української мови сказала, що дитина, яка вдома говорить румунською, не може знати українську на відміну. З цією історією, якби тепер я надзвичайно вдячна цій вчительці, тому що тоді було вирішено сім'єю, що я перехожу в місто вчитися, і тоді потрапила в найкращу школу міста для того, щоб її закінчити. Закінчила її відповідно на відмінно. З мовами, в принципі, проблем не маю. Там мені випала нагода, щастя вивчити ще дві іноземні, тобто англійську і німецьку. І це, відповідно, найкраще, що я могла зробити в своєму житті, це в дитинстві вивчити досконало добре ці мови. Протягом життя, протягом своєї професійної діяльності я стараюсь постійно вчитися, постійно вдосконалювати як мову, так і свої професійні якості, тому що навіть в тому, як де я закінчила університет по одній спеціальності, захистила дисертацію по другій, зараз працюю зовсім в третій, тому і це воно дуже сильно пов'язано саме в базі стоїть це іноземні мови і рідні мови, тому що я не у мене обидві, навіть коли пишу в резюме, то є там така функція mother tongue. Тобто це рідна мова, я завжди пишу українська і румунська, тому що я не бачу між ними різниці для себе. І тому для мене це в кар'єрі і в спілкуванні надзвичайно важливо. Навіть зараз, перебуваючи в обласній раді, будучи депутатом обласної ради, це, звичайно, так само дуже великий плюс для мене. Тому в комунікації знання всіх мов. Ну, насправді, ви кажете, великий плюс, я теж так вважаю, тому що такий поліфункціональний в нас край, так поліетнічний, і тим, хто знає українську, не завадило б знати і румунську для такого спілкування з усіма членами нашої громади. З вашого досвіду, ви вже казали, що в дитинстві у вас ви з мамою вчили вірші на різних мовах, так? Які б ще інструменти, можливо, порадили задіювати для вивчення саме української для діток румуномовних громад? Тому що ми знаємо, що діють певні програми в області, так, які забезпечують якимись інтерактивними програмами, онлайн-платформами, де можна з цікавістю вивчати українську, починаючи з перших класів. Що для мене зараз, що я бачу з досвіду власних дітей, найкраще формує знання мови середовище. Тобто, якщо ми хочемо, щоб дитина знала гарно, правильно, граматично правильно, стилістично правильно мову, необхідно, щоб її оточували правильні посили.
Тобто, допустимо, якщо ми говоримо про YouTube, ну, бажано, щоб він все-таки був україномовний. У нас, на жаль, тут провисає сильно україномовний YouTube порівняно з російськомовним. Я стараюся їм знаходити щось, але діти знаходять своїх блогерів, вони бачать якісь свої речі, тому тут з'являється російська нізвідки. Тобто дуже дивно стає іноді, коли твоя дитина говорить ідеально російською, не можеш зрозуміти звідки. Але саме оточення, і дуже важливо, щоб і в школах, і на гуртках, і ну, взагалі всюди, де дитина знаходиться більше часу, була правильна мова. Українська, румунська і будь-яка інша. Батькам контролювати ці всі. Батькам контролювати, вчителям звертати на це увагу. Можливо, вчителям звертати увагу під час батьків. Київських зборів. Тобто зараз буде 1 вересня, вчителі зустрінуть дітей в школі, зустрінуть батьків. Ну, тобто це не важко зробити, просто варто акцентувати на цьому. Зараз ну, ми не знаємо, яким чином буде продовжуватись навчання, воно дистанційне буде чи в школах. Наразі немає ніяких прогнозів, але вдома, коли багато роботи, я сама за собою помічала, то краще дитині віддати той планшет, лиш би, ну, тобто, лишив тебе і ти нормально працював. Але це також треба якось відфільтрувати, знайти можливість. Я, допустимо, для себе знайшла дуже цікаві навіть в інстаграмі блогерів українських, які прекрасною мовою говорять, і для мене просто цікаво і приємно слухати таке мовлення. Так що і будь-які ресурси, ну той самий TikTok, в програмі, в якій я зараз працюю, ми плануємо запускати молодіжний TikTok виключно українською мовою про життя на селі і про розвиток аграрної частини України, тобто саме про так, називається воно агро, це модно. І будемо запускати саме такі коротенькі TikTok-посили для молоді, що не обов'язково виїжджати з сіли, шукати свою долю в великих містах, що можна дуже класно розвиватися інноваційно і в селах. Але це все буде українською. Тобто для того, щоб ну, це виховання і патріотизму в тому числі, але і я вважаю, що це буде унікально і це буде цікаво. Тобто ресурсів на даний момент, на сьогодні вистачає, їх є чимало, просто потрібно, так, ну, як мінімум, про них знати і мати бажання ними користуватись, напевно. Часто навіть ну, призерами олімпіад з української мови є діти з румуномовних громад, тому що вони вчать українську мову правильно, літературно, з самого початку. Але все так само залежить від вчителя, який навчить правильно, який дасть цю любов до мови. Тобто, який розкаже, ну, тобто покаже всю красу української мови для румуномовних дітей. І знову ж і зворотня, так само, як і красу румунської мови, правильної, класичної, красивої для тих самих дітей, щоб вона не була суржиком, щоб це не було суржиком ні в тому, ні в іншому випадку. Тоді якби це дуже класно зіграє на майбутньому дітей. Дякую, пані Юлія, за розмову. Будемо сподіватися, що ще не раз зустрінемось і поспілкуємось власне за про впровадження інших проєктів, над якими ви зараз працюєте. Дякую. Дякую, що були з нами. Це була програма «Постфактум». Залишайтеся на ТВА.